Грати у футбол та отримувати від гри задоволення можна не лише влітку. Це довели команди, які під час новорічно-різдвяних свят вирішили позмагатись за Кубок Богданської долини з міні-футболу. Ви молодці. Дякую за те, що приїхали, не полінувалися, взяли участь і створили гарне спортивне свято. Попри морозну погоду, градус емоцій на полі зашкалював. Такі змагання з міні-футболу у Богдані вже стали традиційними. На думку гостей спортивного свята, такі спортивні заходи допомагають популяризувати спорт та здоровий спосіб життя серед молоді. Подія дуже гарна, тому що ми проводимо цей турнір на новому футбольному майданчику. Цей майданчик є величезним досягненням громади, цей майданчик є здобутком громади. І ми маємо змогу сьогодні проводити цей турнір саме завдяки тому, що цей майданчик вже стоїть у Богдані. Про цей майданчик багато мріяли, про нього багато говорили, і ось мрії втілилися в життя. Популяризуємо здоровий спосіб життя і міняємо стереотипи. Футбол – це не тільки літо, футбол – це, звичайно, і взимку. І дуже прекрасно, що сьогодні величезна кількість діточок саме тут проводить своє дозвілля на цьому прекрасному спортивному майданчику. Не обійшлося свято без частувань. Гуцульські страви, приготовані на свіжому повітрі, усім прийшлись до смаку. Ну а після завершення змагань настала черга нагороджень. Ви показали гарний футбол, ви показали спортивні відносини і жаду буду перемоги. Це є найголовніше. Медалі та грамоти отримали усі команди-учасники. 5 команд з Богданської долини та 3 команди гості. 2 команди Рахова і 1 команда з Квасів. В запеклій боротьбі це є приємність. Кубок залишився на Богданській долині. Це також є плюсом. Як і в будь-якій грі, переможець завжди один. Цього року Кубок долини отримав ФК Ростоки. Футбольні змагання пройшли за підтримки народного депутата України Василя Патьовки та голови Рахівської РДА Віктора Медведя.